прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Воєнна ситуація на південно-східному напрямку без змін, повідомляють сили оборони Запорізького краю. Ворог перегруповує війська з більшою кількістю особового складу. Основні сили, засоби зосереджує в районах Оріхова, Гуляйполя та Великої Новосілки Донецької області. За минулу добу чергових російських артобстрілів зазнало місто Оріхів та село Преображенка. Внаслідок цього було пошкоджено 2 будинки, автомобіль, газову трубу та господарчу будівлю. Один житловий будинок від прямих влучань зруйновано. Друга армія світу продовжує чинити воєнні злочини. Російські терористи увірвались до помешкання співробітника Запорізької атомної електростанції та розстріляли його з автоматичної зброї. З численними кульовими пораненнями постраждалого доставили до лікарні. На тимчасово окупованих територіях російські війська викрадають підприємців, за непокору саджають у підвал. У Мелітополі та Васильівці викрили 3 чоловіків. У Бердянську окупанти викрили громадянина Сербії 1968 року народження. Російські халамидники продовжують займатися мародерством. У Пологах з території автопарку викрили вантажний автомобіль КАМАЗ з причепом та, розбивши вікна, проникли до будинку місцевого жителя, звідки викрили бензиновий генератор, зварювальний апарат та інструменти. Наші захисники на Запорізькому напрямку стримують ворога. За минулу добу російська армія зазнала суттєвих втрат. Наші воїни знищили 9 осіб особового складу противника, 16 поранили, знищили один літак Су-25, один танк, 5 бойових броньованих машин, 3 безпілотники Орлан-10 та 3 одиниці автомобільної техніки. Невідомі хлопці та дівчата пошкодили російський бронепотяг у Мелітопольському районі, внаслідок чого було зірвано логістичне забезпечення рашистів. Шановні мешканці Запорізького краю, допомагаємо одне одному у годину випробування. Підтримуємо Збройні Сили України. Разом переможемо. Сили оборони Запорізького краю стримують ворога по всій лінії фронту, а на окремих ділянках тіснять окупантів та виходять на нові позиції, даючи можливість мешканцям навколишніх сіл працювати на землі. Ось таким відео поділились бійці Запорізької бригади територіальної оборони. Як спокійно, як добре, навкруги трактори працюють на полях. Це все завдяки тому, що ворога прогнали якнайдалі. Добрі серця, мужні вчинки, жага до перемоги. Ворогу не скорити Україну. Наприклад, чого тільки не зроблять наші волонтери заради тих, хто потребує допомоги. Так, представники благодійного фонду «Янголи» в Україні щодня вирішують нові задачі. І на фронт їздять, і до пенсіонерів навідуються, і для дітей час знаходять. Про їхню роботу Карина Тімко розповість. Так, это, пожалуйста, то, что вы просили. Значит, зубная паста, порошок, шампунь, туалетная бумага. До благодійного фонду пані Надія прийшла вперше. Тому що нема нічого. Близько 2 місяців тому жінка виїхала з Гуляйполя. Двері вибиті, заходять, хто хоче, заходить. На городі воронки, там нічого не садиться. Попри це, за рідним Гуляйполем, каже, сумує. Додому хочеться, звісно. Сюди в день звертаються зо півсотні людей зі схожою долею. А ще містяни, які під час війни опинились у скруті. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну тут почали надавати допомогу для всіх, хто її потребує. Помощ біженцям, переселенцям, помощ старикам. Тобто ми працюємо з дитячими домами, з домами престарілих. Ми працюємо з військовими, допомагаємо, як можемо туди. Розвозять волонтери допомогу і додому. Переважно стареньким та людям з інвалідністю. Саме зараз для них завантажують у машину продукти. Нас попросили допомогти сім'я з 2 інвалідів 1-ї групи. Тому ми їдемо адресно до них. Також роздаємо у великих обсягах продукти харчування у великих скупченнях, у місцях великого скупчення людей. Тож спочатку завітали до пункту видачі гуманітарної допомоги. Тут роздаватимуть хліб. Добра справа багато часу не зайняла. 3 хвилини і 100 буханок розлітаються. Ще 10 хвилин у дорозі і вже доставили продуктові набори родині, яка звернулася по допомогу. Тут нас дивиться і олія, і молоко, і макаронні вироби, і цукор, і каша, і печиво до чаю, і чай. Тобто все, що треба на декілька днів.
Дорогою волонтерів у дворі зустрічає власник набору. Я з больниці, я вам хочу сказати, от бачите, нога. У своїй 87 пан Олександр вдруге вимушений переживати війну. Я вже в своє время пройшов війну, знаю, що таке бомбіжки, що таке голод і що таке окупація. Тепер через рашистів і ці діти стали свідками війни. Це готель, де проживають вимушені переселенці. Сюди волонтери привезли смаколики. Булочки з творогом, пирожки з капустою з картоплею. До дітей тут часто навідуються волонтери, аби підтримати та відволікти малечу від поганих спогадів. 2-3-4 рази на тиждень завжди щось привозять. Хлопець і сам для готелю радий щось зробити. Все, що в моїх силах, що тут можна, щось принести, віднести, прибрати, допомогти, відремонтувати. Найближчим часом волонтери знов приїдуть. Кажуть, основна підтримка надходить від друзів з-за кордону. Це Турція, Франція і Польща. Якщо у нас є якась проблема, допустимо, топлива не вистачає, ми завжди можемо написати нашим турецьким друзям. Це вже було кілька разів, і тим самим вони нам дуже сильно допомогли. Франція зараз максимально намагається допомогти також фінансово, і зараз, як ми узнаємо, збирають нам гуманітарні теж набори, щоб привезти нам в Запоріжжя напряму. Допомагають хлопцям і запорізькі волонтери, які об'єдналися для скорішої перемоги. Звернутися до фонду можна за номером на екрані. Все буде Україна. Карина Тімко, Андрій Позняков, ТВ5. З 30 сервісних центрів пенсійного фонду у Запорізькій області працює лише 11, а з них 8 знаходяться у Запоріжжі. Навантаження на ресурси пенсійного фонду зросло вдвічі. Щодня до установ звертається більше тисячі осіб. Одна з найпоширеніших проблем – призначення пенсії, адже сотні людей були вимушені буквально тікати зі своїх міст та сіл, тож трудові книжки втратили. Більшість людей, які звертаються до нас, дійсно втратили документи або не змогли їх зберегти і доставити сюди для призначення пенсії. Але пенсія призначається ж, звичайно, при наявності страхового стажу, певного страхового стажу. Тому пенсійний фонд сьогодні, маючи реєстр застрахованих осіб, а це страховий стаж, який обліковується у нас починаючи з 2004 року, ми маємо весь підтверджений страховий стаж, тобто маючи вже ці дані, маємо визначати, чи має людина право на призначення пенсії чи ні. Окрім цього, продовжують формувати базу оцифрованих трудових книжок. Даними про стаж своїх працівників з пенсійним фондом діляться десятки підприємств і ті, що знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Тож керівництво пенсійного фонду певнить, механізми для відновлення даних про трудовий стаж існують і діють. Окрім цього, громадяни, які виїхали за кордон, можуть подати заяву на призначення пенсії онлайн. Якщо люди сьогодні виїхали за кордон, це ж не на постійне місце проживання, тобто це зовсім інша ситуація. І сьогодні, маючи такий широкий спектр сервісів, пенсійний фонд, він надає можливість цим людям дистанційно скористатися цією можливістю і надати документи для призначення пенсії. Тобто людина себе ідентифікує на порталі пенсійного фонду за допомогою електронного цифрового підпису і сканує, надає нам повністю всі документи, і вона має право отримати, має право звернутися, а ми розглядаємо і визначаємо право на призначення пенсії. 90 доба героїчного протистояння рашистському вторгненню. Окупанти не припиняють наступальних дій у східній операційній зоні. Залишається загроза ракетного обстрілу із території Білорусі через стягнення техніки ворога. Солдати армії РФ завдають вогневих ударів по всій лінії розмежування боїв. Та захисники України дають гідну відсіч загарбнику. На Запорізькому напрямку окупанти посилюють угруповання військ для поновлення наступальних дій у напрямку Василівка-Кам'янське. Здійснюють перегрупування. Ворог продовжує використовувати тактику терору проти українського цивільного населення на захоплених територіях. Триває погіршення соціально-економічної ситуації на півдні та сході України. Вірте в наших захисників, вірте в Україну. Наступний випуск дивіться о 13-й годині. Довіряйте інформації лише з офіційних джерел, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!